пишаємо за тим, що вона сьогодні приїхала сюди, буде виступати для нас, буде тішити нас. І ми будемо збагачуватися враженнями такими, якими Людмила Монастирська привезла нам зі світу. Людмила Монастирська, українка, здобула свою рандомну освіту в Києві, там працювала, там вдосконалювалася, і у 2010 року поїхала в світ, де мала дуже стрімку кар'єру, дуже знакову кар'єру. Відтоді її ім'я на найкращих спектаклях світу. Її ім'я прикрашає кожну виставу, кожну оперу, на яку її запрошують. Вміння, знання, великий талант, надзвичайна акторська майстерність – це все є складові успішності оперного співака. Про це ми ще пізніше поговоримо. Людмила Монастирська виступала з найкращими партнерами в світі. Це був Пласідо Домінго, Дмитрій Хворостовський, Йонас Кауфман. Виступала разом з найкращими диригентами на світі. Це був Даніель Беренбойм, і є далі. Зубін Мехта, Рікардо Мутті. Сьогодні Людмила Монастирська приїхала до нас на відкриття сезону. Окрім всього іншого, ви почуєте інструментальні твори оперні, і буде також українська музика. Першим номером зазвучала увертюра Вінченцо Белліні до опери «Норма». Зараз буде ще один номер також із тієї ж опери. Це буде дуже відома каватина «Норми» «Каста Діва», один із найвідоміших фрагментів арій в світі для сопрано. Наступним буде балетна музика з опери «Отелло» Джузеппе Верді. На сцені Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії під диригуванням Сергія Горовця, солістка Людмила Монастирська.
Brawa!